Тим часом напередодні до Києва знову приїхала інша високопоставлена гостя – глава європейської дипломатії Кетрін Ештон. Віктор Янукович обговорив із нею шляхи стабілізації політичної ситуації в Україні і, зокрема, перспективи внесення змін до Конституції. Як повідомляє прес-служба президента, йшлося також про потребу гарантувати безпеку громадян, про об'єктивне і неупереджене розслідування останніх резонансних подій. Склад нового уряду не обговорювали. Після цього верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики зустрілася з лідерами опозиції. Та на підсумковій прес-конференції журналістів найбільше цікавило питання надання Україні фінансової допомоги. Йдеться не просто про виділення великих грошей. Ми говоримо про економічну підтримку у вигляді попередніх експертиз, технічних можливостей, доступних ресурсів. Ми говоримо про співпрацю з міжнародними інституціями, Євросоюзом, що допоможе реформувати економіку, аби отримати конкретні вигоди.